Слава Ісусу Христу! Часто ми не знаємо, як саме працює Бог, як Він дає мудрість, як Він дає слова, ви знаєте, але тим не менше ми знаємо, що Він працює. Бо навіть тоді, коли двоє не домовляються і вони говорять, скажімо, на продовження один другого. І ми сьогодні будемо продовжувати читати книгу «Послання до євреїв», і ми будемо продовжувати читати з 12-го розділу. Але вже наступні слова, і ми будемо читати з 14-го вірша. Отже, «Послання до євреїв», 12-й розділ, з 14-го вірша, три тексти. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив багато непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє первородство віддав за поживу саму». Коли ми читаємо цей текст, і в кого є в Біблії ці виділені рядки або назви рядків, накази про праведне життя. І це дійсно такі є накази. І ми дивимося, і тут є, скажімо, таких шість частинок, які згруповані в три по дві. Тобто шість, відповідно, різних накази, але вони всі шість згруповані по два в три групи. Є певних три групи, є певних три запитання або певних три таких важливих теми, на які треба давати собі відповідь. Про що я пильную, на що я дивлюся і ким я є, або тут, вірніше, ким я не є. Треба вважати, ким не бути, якщо зважаючи на цей текст. І ми будемо, отже, по порядку дивитися на оці тексти. Про що треба пильнувати? І автор до євреїв пише дуже серйозно, відповідально, і він поєднує цих дві частинки. Пильнуйте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Дуже цікаво, що саме так він згрупував і саме так він написав. Він не написав окремо. І часто ми можемо читати про мир окремо. В багатьох текстах ми знаємо, Біблія говорить, будьте святі, я бо святий, каже Господь. Але тут він цих дві об'єднав в одне, під одною заголовком або під одним запитанням, під одним завданням – пильнуйте. Знаєте, слово «пильнуйте» дуже цікаве. І такий маленький приклад. Можливо, кому з вас, мені частіше це випадала така доля десь такому в юнацьких руках. Мама казала мені такий річ – попильнуй трохи за молоком. Ну, вона його ставила кипятити. Я думаю, цей приклад знайомий для всіх. І ви знаєте, я зауважив, коли згадую про це цікаву особливість. Я міг пильнувати дві, ну скільки там треба часу, щоб молоко закипіло, хвилини. І ви знаєте, бувало, відвернусь на 10 секунд, ну буквально, ну може 15 секунд. І що цікаво, що воно збігає саме в той момент, коли я відвернувся. Ну так трапляється часто, не завжди, але ви знаєте, дуже часто. Приклад, можливо, дитячий, але ви знаєте, він допомагає нам трошки так більше побачити. Не можна задовго пильнувати. Не буває задовго пильнувати. Коли пильнуй, це те, що треба робити постійно. Тому що десь тих 10 секунд не допильнуєш, і та справа твоя пропала. І та справа пропала. І ви знаєте, пильнуй, це дуже відповідально, що треба робити протягом всього часу, аж до завершення цієї дії. І коли ми вже так з огляду навіть і на першу проповідь, то ми можемо зрозуміти, кінець цієї дії або кінець акту пильнування, він приходить з кінцем нашого життя. Не швидше. Не швидше. Якщо хтось перестав пильнувати швидше, ви знаєте, мені дуже шкода, але ви прогавили. Ви не зробили то, що вам залишив Господь. І ось він говорить пильнувати про дві речі. Про які? Перше – про мир. Ви знаєте, навіть перше не про святість. Цікаво, що перше він говорить про мир зі всіма. Що це означає для мене конкретно? Що це означає для мене пильнувати про мир зі всіма? Пильнувати, щоб мої дії не призвели до пожежі. Пильнувати, щоб мої слова не були початком сварки. Пильнувати про те, щоб за деякий час та людина могла до мене знову ж таки підійти.
пам'ятати про те, що я роблю, має тривати так, щоб воно цю людину від мене не відігнало. Мир з людьми, він ніколи не включає в себе перестати бути праведником Божим. Він ніколи не означає йти на компроміс з гріхом. Він ніколи не означає перестати бути святим. І ви знаєте, мир – дуже цікаве слово, і Христос говорить, мир свій даю вам, зоставляю вам мир. Мир – це те, що Бог, Ісус Христос, нам подарував. І ви знаєте, коли вдуматись, мир – це величезне благо, це величезна благодать, тому що, ви знаєте, навіть коли порахувати витрачені зусилля, кошти, хтось рахує своїми мірами, на війну витрачається набагато, набагато більше, ніж на мир. І війна несе набагато більше втрат. А мир, він є величезним благословенням. І Христос дав нам величезну милість, величезну благодать, величезну привілегію. Зауважте це слово, привілегію перебувати в мирі. Але для нас він говорить, пильнуйте. Пильнуйте, щоб не втратити той мир. Тому що це є цінна річ, і вона приносить дуже багато добрих плодів. Вона приносить радість, вона приносить мир, вона приносить такі добрі і приємні часи. І разом з тим він говорить, пильнуйте про святість. Пильнуйте про святість. Святість – це особливий стан, який так само нам подарував Христос. Без Христа неможлива ніяка наша святість. І будь-які намагання бути святим без Христа є абсолютно, не матиме ніякого успіху. Безперспективним. Святість є тільки в Христі. І пильнування або пильнувати про святість означає пильнувати про те, на що я себе віддаю. Бо святість – це відділення від гріха і передача себе Богові. Про що я пильную? Це дуже важливе перше запитання. І ви знаєте, особливо в цей тиждень, я думаю, що більшість, можливо, всі погодяться, що в цей тиждень є переважно більше випробувань, переважно більше складностей. І в цей тиждень Бог так само нам говорить, пильнуйте про це. Пильнуйте про мир і про святість. Пильнуйте про ті відносини, що між людьми на своєму рівні, і відносини з Богом в такому вертикальному рівні. Для того, щоб в нас була в нашому житті така гармонія. Це все нам подарував Господь, але Він дав нашу відповідальність. Далі Він говорить, дивіться. Дивіться. Про що дивитися? Дивитися, щоб хто не зостався без Божої благодаті і щоб не виріс який гіркий корінь. Ви знаєте, цих два, вони є поступальним, або коли зникає Божа благодать, обов'язково виростає гіркий корінь. І Він так і написав. В такій послідовності. І воно завжди так буває. Що ж таке це Божа благодать? Ви знаєте, благодать, звичайно, це надзвичайно широка тема. Важко її якось, скажімо, одним словом чи реченням сказати. Але багато що ми читаємо про благодать. Наприклад, апостол Павло пише кілька текстів. Перший. Ми, як Божі працівники, просимо вас, щоб ви не брали благодаті надаремно. В другому місці він говорить, попрацював я більше за інших, правда, не я, а благодать, що в мені. Ця благодать, вона працює. Вона призначена для того, щоб працювати. І ось автор послання до євреїв говорить, дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. У мене питання до вас, як до церкви, як до людей, які отримують Божу благодать. Скажіть мені, будь ласка, як можна зостатися без Божої благодаті? Яким чином? Через гріх. Ще яким чином можна зостатися без Божої благодаті? Не чую або не розумію. Зневіра. Перестав вірити. Ще які є моменти або можливості до цього? Ви знаєте, нам про це треба дбати і думати, бо якщо ми не знаємо, як можна без неї залишитись, ви знаєте, ми в небезпеці. Нам треба від цього себе берегти. Він пише, дивіться, щоб хто не залишився. Яка є ще можливість залишитись без Божої благодаті? Можна уповати на себе. Ви знаєте, ось цих кілька моментів. Гріх
він і є так само відвертанням від Бога. І ну, такий момент, звичайно, це є гріховний момент, коли людина уповає на себе. І ще один важливий момент – благодать – це те, що працює. Коли я не даю можливості благодаті працювати в мені, Бог більше не буде посилати мені благодаті. І є таких, ну скажімо, три важливих моменти. Перше – це коли я починаю грішити, відвертаюсь від Бога. Я залишаюсь без благодаті. Друга, коли я вважаю, що я вже занадто святий, коли я вже ось такий, що можу сам щось робити. Що я можу сам щось робити. Апостол Павло каже, правда, не я працював, а благодать Божа працювала в мені. І ми повинні усвідомлювати це. Всяке добре діло, на яке я здатний, що я зміг зробити, це не я. Це Божа благодать, яка в мені, це вона зробила працю. І мені треба за це подякувати і прославити Бога. Коли я не даю цій благодаті працювати, Бог перестане мені давати цю благодать. І оцей момент, коли я загордівся. І ви знаєте, це дуже, дуже важливо для всіх віруючих, які довший час вірують в Бога. Це дуже важливо для тих, які вважають, що я вже, скажімо, маю такий високий рівень перед Богом. Це дуже важливо пам'ятати. І він говорить, пильнуй, дивіться, щоб ви не залишились без Божої благодаті. Без Божої благодаті виростає гіркий корінь. Що ж це таке, той гіркий корінь? Ви знаєте, якщо Божа благодать – це та сила, яка здійснює в нас добрі праці, то гіркий корінь – це те, що робить погану роботу. Це те, що погано впливає на мене, бо мені від нього гірко. І ви знаєте, це те, що погано впливає на тих, які навколо мене. Написано, і щоб багато хто не опоганились тим. Дуже цікаве слово – опоганились. Що це означає? Буквально стали погані. Щоб багато хто навколо мене не став поганий. Отже, я можу спричинитись до того, що люди навколо мене стануть поганими. І ви знаєте, коли задуматись над цим питанням, чи є межа людському опоганенню? На жаль, нема. На жаль, нема. І це дуже небезпечний стан. І про це треба дивитися, щоб цього не було в моєму житті. Але оце опоганення, ви знаєте, інших, ми часто можемо зауважити, що люди навколо мене стають якимись гіршими, можливо, якимись поганими. В чому біда? Ви знаєте, можна їх звинувачувати, можна на них вішати ярлики. Але залишається питання, а що ж в мені? А чи в мені ще залишилася Божа благодать, чи там вже щось, якась гіркота, якийсь гіркий корінь? І апостол, автор цього послання, він говорить, дивіться за собою. Дивіться в своє серце. Дивіться на те, що вами рухає. Що є рушійною силою. Адже благодать, ми пам'ятаємо, це є, ну, якщо іншими словами можна так сказати, це є рушійна сила до наших дій. Що я роблю? І третє, про що він говорить, щоб не був хто? Ким? Блудник чи безбожник? Ви знаєте, часто люди віруючі, а скажіть, будь ласка, до кого було написано це послання? До віруючих? До Церкви Божої? А чому ж він так написав, щоб не був хтось з вас блудник чи безбожник? Ви знаєте, коли ми подивимось на приклад, який дав сам автор, він говорить, немов той Ісав. Що ж ми знаємо про того Ісава? Що з ним відбулося? Чому він був в такому стані? Давайте подивимось. Він віддав перворідство своє за поживу саму. Як так відбулося, дорогі брати і сестри? Ви знаєте, десь он там, мені добре видно оце вікно, велике або маленьке, можливо, поверніться, подивіться, десь там далеко, або навіть за тим вікном були Божі благословіння, які були приготовлені для його життя. Але вони були там, пізніше трошки. А ось тут близько, Біблію не можна брати, бо це неправильно, а ось тут близько була миска зупи червоної. Ось тут близько, ось тут рядом, прямо біля лиця. Він дивився на нього і відчував свій голод. Він каже, десь он там далеко, можливо за 10, може за 20 років, якісь там благословіння, про які я навіть не знаю, що це таке. А ось тут миска зупи. І що він вибрав? Він вибрав наїстися. Тому що було ближче до нього.
І ось автор говорить, не будьте блудниками чи безбожниками. Що він зробив? Він почав йти за бажаннями свого серця, бажаннями своїх очей, свого шлунку. Брати і сестри, це дуже небезпечний шлях. Скажіть мені, будь ласка, чи є миска зупи гріхом? Ні. А чи є багато речей в нашому житті, які нам подобаються гріхом? Ні. Але чи можу я через цих речей стати блудником перед Божим лицем? Можна. Ви знаєте, є дуже небезпечний стан. І деякі християни приходять і питаються, знаєте, з таким звуком, хіба ж то гріх, я маю на то право, я можу і то робити, і сьо робити. Можеш. Можеш. Але куди воно тебе приведе? Чи йдеш ти за Божими благословіннями? Чи дивишся ти туди, вперед, можливо, навіть аж за поріг смерті? Бо багато праведників, читайте цей 11 розділ, багато праведників, вони не побачили тут ніяких благословінь. Вони побачили, вони йшли за ними аж там, за порогом, за межею. Вони знали, що їхні благословіння будуть після смерті. І часто віруючі люди, ви знаєте, вони обманюються. Обманюються і починають йти за цим. За цим. За цим. Пішов туди. Пішов в іншу сторону. І вже не знаєш, на якій тій дорозі. Ви знаєте, книга приповістей говорить, буває, дорога в очах людини здається якою? Простою. Ну, мені здається, я йду до нормальних, хороших речей. Але що говорить Бог? А кінець її – стежка в погибель. І Бог говорить про таку людину – безбожник. Безбожник і блудник. Чому блудник? Тому що блудить, тому що заблукав, тому що зайшов в гущавину і вже не знає, як звідти ти вийти. Ким я є сьогодні? Як мене може Бог сьогодні і Біблія охарактеризувати? Ви знаєте, це дуже серйозне сьогодні запитання до нас, до кожного з нас тут присутніх. Бог пропонує пряму дорогу. Пряму дорогу. Ви знаєте, ця дорога пряма, вона часто нелегка. Часто нелегка, тому що завжди найважче йти напряму. Ви спитаєте, вроді би, чому? Тому що переважно дороги будують як? Так, як зручніше. Тут яр краще обійти, тут гора краще об'їхати. Напряму завжди складніше, тому що так ти не уникаєш будь-яких труднощів. Але саме дорога Божа напряму. Тому що коли ми починаємо звертати туди чи сюди, ви знаєте, коли я йду, чи сюди, мені здається, що я йду прямо. Я не бачу, що я повертаю. Мені здається, я йду прямо. Але коли дивитися зверху на мене або збоку, скажу, що він виляє туди-сюди? Що він петляє з одного краю, кидається в другий край? І ви знаєте, дуже сумно, якщо таким є наше християнське життя. Це, напевно, найсумніше, що може бути, коли наше християнське життя є походом за якимись нашими бажаннями, уявами і тим, до чого тягне наше гріховне єство. І ви знаєте, тепер зачитаю ще і наступний вірш, 17-й. «Бо знаєте ви, що й після, як схотів він успадкувати благословення, це все ще про Ісава, 17-й вірш, відкинутий був». Ви знаєте, часто ми, можливо, навіть пропускаємо цей вірш, можливо, навіть не хочеться читати його. «Не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його із слізьми шукав». Часто воно не вписується в наше християнське сьогодення, часто воно не вписується в наше християнське вчення, яке ми сьогодні маємо. Подивіться, що він говорить. «Відкинутий був, не знайшов, бо був можливості до покаяння, хоч його із слізьми шукав». Хіба таке може бути? Хіба то люблячий Бог, який помер за нас на хресті? То Він? Ви знаєте, то Він. То Він. І ви знаєте, ці слова надзвичайно відповідальні, дуже сумні. Можливо, вони десь такі бурхливі, можливо, когось піднімлють. Але це слова з Біблії, і він, це слова з Нового Заповіту, які говорять сьогодні до нас. Той Ісав, коли він
пішов за бажаннями свого серця, коли він пішов за видінням своїх очей, коли він почав робити те, що хотіли його руки, і йти то, що хотіли його ноги. Потім знайшовся час, коли він стрепенувся. Ой, Господи, а там же ще якісь мали бути благословіння Твої, я ж хочу ще і їх. Нема. Він почав шукати, він почав плакати. Нема. Що ж робити? Нема. Це страшний стан. Ви знаєте, це такий стан, якого нікому не побажаєш. Але це той стан, який описаний в Біблії, він можливий. Тому, брати і сестри, не будемо обманювати себе. Не будемо. Біблія, коли дивитися на неї правдиво, чітко, відкривши очі, відкривши свій розум і серце, вона описує все так, як воно є. Вона не дає можливості для самообману. І Біблія говорить, що буває такий стан, коли ти вже не можеш знайти покаяння. І це найгірший стан, в якому може бути людина. Гіршого стану навіть не придумаєш. Тому будьмо уважні. І сьогодні цих три запитання. Про що я пильную? І чи пильную я до кінця? Я повинен пильнувати про те, що дійсно дуже цінне, дуже важливе – це мир. Мир з людьми і мир з Богом. Це мир, являючи святість. Це мир в покорі Христу. На що я дивлюся? На що я дивлюся? Чи дивлюся я за тою Божою благодаттю? Що мною сьогодні рухає? Що мене мотивує? Чи благодать Божа, чи якийсь гіркий корінь? Ви знаєте, гіркі корені обов'язково треба виривати, каятися в них, викидати з свого життя, тому що добра вони ніколи не принесуть. Якщо ви розумієте, що це є в вашому житті, сьогодні Бог недаремно говорить ці слова. Сьогодні Він хоче, і більше того, Він може змінити ваше життя. Тільки дайте Йому на це змогу. Прийдіть до Нього, Він це зробить. І сьогодні ми повинні дати собі відповідь, ким я є перед Богом. Ким я є? Чи я йду прямою дорогою? Чи, можливо, я заблукав? Ви знаєте, ще сьогодні є день спасіння. Ще сьогодні Бог близько. Не чекайте моменту, коли ви остаточно від Нього віддалитеся. Не чекайте того моменту. Були люди, і ми читаємо про них, які досягли цього стану, і це надзвичайно сумний стан. Не повторюйте їхніх помилок. Нехай Бог буде з усіма нами. І нехай всі ми будемо так само з Богом. Амінь. Будемо молитись.